Усім доброго дня та міцного здоров'я. Завдяки щоденній кропіткій роботі органів прокуратури, землі, що незаконно використовувалися окремими ділками з метою особистого збагачення, продовжують повертати державі та місцевим громадам. Традиційно жвавим попитом у порушників земельного законодавства користуються площі сільськогосподарського призначення. Трохи менше, але також їх цікавлять землі промисловості, транспорту, зв'язку, енергетики та оборони. Лише за минулий тиждень в судових інстанціях сторона публічного обвинувачення відстояла свою позицію по площам у понад 390 гектарів на загальну суму близько 16,5 мільйонів гривень. Рішення були ухвалені по ділянкам, розташованих у Вінницькій, Житомирській, Луганській, Полтавській, Херсонській та Чернігівській областях. Активи та кошти на загальну суму понад 336 мільйонів гривень також завдяки старанням працівників прокуратур були повернуті законним господарям. Суди погодилися із наведеними фактами та доказами і задовольнили подані прокурорами клопотання. Зокрема, вони стосувалися неправомірного звільнення забудовника від сплати пайової участі для розвитку інфраструктури населеного пункту, повернення у державну та комунальну власність цілісних майнових комплексів та коштів Пенсійного фонду України. Не обійшлося минулого тижня і без затримання корупціонерів. На неправомірну вигоду спокусилися митник, комунальник та очільник навчального закладу. Хабарі коливалися у розмірі від 4 тисяч гривень до 2 тисяч доларів США. З початку 2019 року органами прокуратури зафіксовано 3971 корупційний злочин. 1186 обвинувальних актів по них скеровано до суду, і 111 осіб вже отримали реальне покарання.